Ближе к стандартам НАТО. Украинские моряки провели совместные учения с американскими. Кроме морской авиации, ВМС принял участие эсминец США. Во время тренировок работали над элементами тактического маневрирования, сигналопроизводства, связи, противовоздушной обороны и отражения ударов противника. Патрульный катер «Старобільськ» та малі броньовані артилерійські катери «Костопіль» та «Нікополь» сьогодні приймали участь в спільному міжнародному тренуванні типу «ПАСЕКС» з залученням двох кораблів Сполучених Штатів Америки. Дана співпраця з представниками НАТО в обличчі Сполучених Штатів Америки, їх кораблів, є необхідним досвідом для наших Збройних Сил, для того, щоб ми розуміли, як діють та взаємодіють кораблі НАТО, щоб перехід на їхні стандарти нам проходив, давався набагато.